Та змандрую й Україну, змандрую й Росію. Та ви, пешні молодиці, не маєте надію. Веселіші часи були, та й сумні настали. Не однеся поділити великі держави. Одним із найяскравіших свят у гуцульському народному календарі був полонинський хід, інша назва – Міра – урочистий вигін худоби на випас на гірські пасовища. Зазвичай відбувався він в середині травня, проходив барвисто та гучно. Хоч би як змінювалися старі часи на нові, але прадідівська традиція хазяйського обряду майже так само, як 4 століття тому. Як наказали пращури дотримуватися господарського ритуалу, так його дотепер свято бережуть нащадки. Про сам звичай, як і про початок сезону у вівчарстві, наша розповідь. Ми прибули в село Кваси до добре знайомого господаря Дмитра Шушмана. Сьогодні для нього другий Великдень, адже вівці, які він вигодовував всю зиму, йдуть на полонину. У деяких селах Закарпаття протягом травня відбуваються і по 2, а то й більше, виходів на полонину, залежно від величини території та кількості людей, а головне – кількості поголів'я тварин. Полонина! А що ти? Ромі, така дівчинка крапленька, така маленька. Це все чисто гуцульська порода. Собака наша, гуцульська, вона охороняє наші овечки божі, але може навіть покусати, як би хтось сказав, ромі. Добре, ми йдемо якраз, бо тут приїхали з теми, це знає, що просили, що від них завісить, не від мене. Ну добре, стрічка. Ясіка, топік, маля. Тут парень. Пацанці, рухи. Це теж вівчарська гуцульська собака, котра охороняє жилий дом гуцулів. Як вона виросте, вона буде знати говорити. Я... Топік мій. Він мій топік, маленький, йому місяць моєму топікові. Але він, звісно, не йде в гори з вівцями, бо він охороняє жилий дом. Так що, дивіться, якби комусь є таких топіків, ми можемо приобріти. Тут нам подарили, тут теж вона сама родом з Тячівщини. Їй піврік, 7 місяців. Я не міг брати, в мене не було молока, а Саша Мартин свою собаку теж, полонинська, гуцульська собака, теж охороняє, але вона охороняє отаровець. 300, 250, скільки люди можуть нам підогнати. А Джесіка, це все, теж хазяївська. Так, Джесіка, я маленьку заберу. Так, все, не будуть ніхто брати, кому гія, ми можемо, як вам гія, я вам можу подарити. Бо в мене там є ще один лабай, ще одна має бути бати пісити. На багатих поживними травами полонинах і гірських угіддях тварини проведуть кілька місяців, аж доки холодні вітри та білі мухи не змусять їх спуститися в долину. Пусти запис. Аби не пішли туди. Ні, не пішов. Добре, запис. Иди, иди, хлопчина, уперед! Іди тобі. Так, коли ж помаля йде. Так, іди за поїздом. Не піде на підставу. Помаля, гарш, та-та. Задокро моє непоганий, спереду не вмета. Та як ще нагадаю, ідуче з мене чела. Шукаю собі другу рибку, я вже заручена. Та мене чела і мене челику, як у тобі бути. Овечки попасаю та й пастирів чути. Встатай! Я ще вже постарів, став я як дідело. Головами посиділа, песок ми змінило. Ей, мамко, моя рідна, й купи ми дзеркало. Та це моє біле личко і не публікувало. Мамка ще скелетувала, дзеркальце купила. Яке страшнилом пожмаю, сила би говбила. Я ще вже постарів, на когось лишу. Та не тебе, моя дитинко, що я ті колишу. Йдемо в полонину, біля вівцями. Помало ні, та не вбили, цигани клевцями. Ей, белене, цигани, та я тікав дгорі. Гумарі кагу Михайло, та й Піцінський Флорі. Тим бідний, тим багатий, повертай до мене. Юпа пула і перед хатою виросла й береза. Я від ще не піду, бо я ще твереза. Та я відце не піду і хіба піду цену, доки ще раз прощаю свою родину. Ей, кошара! Ей, Григорій! Але я ще нагадаю і за ту Катерину. Веде днеся, що йдуть горі, а я пру долину. Перста! Я пожаную цих вівці за пера лісочки, отпусти не Божа гріха за чужі жіночки. Поможіть ми розвестити святий Николаю. Яле святий Николаю, Марія пречиста. Хто не любить чужі жони, того душі чиста. Але хто не п'є, не курить, любасики немає. Найнижче і на цім світі, найнахуй здихає. Лай коло фіялочок, кобих таких до роботи, як до співаночок. Ей, що ми є співанок, що співати знаю, та я й уже до співанок голосу і не маю. Подивлюся, горі долі широкими ріньми, не йде ненько співала вас червоними кіньми. Я співаю співаночки, а все замиленько. Чого нема співаночок за мамку рідненьку? Я співаю співаночки, а все замилого. Чого нема співаночок за ненька рідного? Там де косить збирають, поміняють. Ей! І ввечері коло стає налегачі хоче. І як все нагадаю, та й понагадую, за літами молодими, що їх так марную. За літами і молодими буду іванувати, там і сідала, і ледовіді разу поцілювати. Через верхи несла терхи, не ковані коні, і Божа боронення від лихої долі. Лиху долю і не продати, а й не замінити. З лихого долав, як зневолав, та віки би прожити. Та не маю тільки грошей, та й ні моя мама. Би бідою напоїти, я би біда п'яна. Не маю тільки грошей, та й ні мої сестри. І я би бідою напоїти, я би біду нести. Юті полонині, пасе кінь у сідлі. Ой, кого ненавижу, най буде і в сріблі. Юті полонині, пасе кінь у ямці. Ей, кого дуже люблю, най буде і в дранці. Але піду і на розпуті наберу дрімайла, би мені слободили любити Михайла. Та, газдики, наше гуцульське джерело, де гуцули п'ють цієї води, співають, веселяться, кричать на всю Україну. Якщо ви будете десь у Карпатах, село Кваси, полонина Шесум, заходіть попити нашої джерельної водичі краплиці. Краса Карпатського краю відкривається найяскравішими барвами саме у весняні та літні дні. Буяння трав і квітів, швидкі потоки гірських річок та весняне сонце, що кидає м'які промені на зелені пагорби і полонини. Тут не буває спекотних днів, лише приємна прохолода річок і лісів. Я й не гуляю, соколєтко моя, і пасуть білі вівці, та лиш поплаєви, ведуть дівку далекі неви, як і до Бугаєви. Ведуть дівку далекі неви, ніхто і не боронить, нінько веде спереду, мамка і задогонить. Та далась ми мамку віно, 4 корови, але я їх прогайную, переко їх болим. Я 4 і не 4, а телечку сиву, лишила собі в хазяйстві козочкову шиву. Та повів я свою козу, аби коза пасла, і я би дала і терх волока, бербеницю масла. Баба була і не лінива, хащів наломила, Коза смачно й попоїла, лабей підоймела. Та вийшов я й на вулицю, добрий ранок грецю. Поможе мені здоймете козу і загузетю. Ой-ой! Дорогішко! Ромі! Взять! Человек 5, остальным лежать! І ось ми вже на полонині. Овець заганяють в огорожу для того, щоб вони відпочили від нелегкої дороги. Під час міри обговорюють оплату праці вівчарів. Як-не-як, а дедалі менше людей погоджуються рушати на кілька місяців у гори і вести доволі некомфортний спосіб життя, на відміну від звичного, ще й з величезними фізичними навантаженнями. Отримувати на випас кожної вівці в середньому 400 гривень за сезон не така й вже й істотна мотивація в оплаті. Нелегка праця в Піднебесі, а ще й матеріальна відповідальність за життя кожної тварини перед її власником – це підстави для вівчарів чесно обстоювати свій грошовий інтерес. Ви знаєте, скільки овець є? Я не знаю, але приблизно знали б по батаях вже. Ну, хто тільки вігнав, приблизно вигнали. У нас 70 десь буде. Та й тут йде 100 ще мось є, 150 буде. Слухайте, пані вівчарі, вам до цих овець є ще чоловіка, ви собі знайдете. Найшлесте. Дивіться так, аби він не втік через 2 часи. Бо ви ще лишите без помер. Не кричи, казав тіче. Ціна. Ціна. Тугідна. Скільки тугід було? 4. Овець мало. Найбуде так, було 3, найбуде так і тепер. Ну що рішили, ну тут усі громада, що рішили, йдемо, вівці доїти, ти ще що скажіть, кожне слово має тут. Вільно. Люди раніше ходили по молоко з бесагами, а тепер я не йду в полонину, бо луксу ще нема. Трагач! Говоріть по ділу. Так і робимо, а що ми говоримо? Ми що, п'ємося чи що? Тригач! Давайте, все! Хто буде молоком їдити? Це буде молоко міряти. До вівчині собі найміряти. Бо маєш молоко собі, бо... Кладіть, робіть. Кажете вам. Маму. Вам тут. Малико. Воно нам достану. Прийти нам. Ні, це все відро. Ви сумаєте. Треба ні міряти перед людей, Іване. Ні. А треба було сказати, що треба було піти та переміряти. Та нас а тут і що й тугіть було. Як буде не любити нас, рахуйте, то не буде міряти. Ну, та не знаю. А хочете, йдіть міряти, а ти беріть людей, одете. Ви так не казали, що хто... Це все, Ніколай, правду каже. Але як ви... Люди тоді були ще запитали, ні? Ну, тоді було сказати, Ваня, видиш, ти кажеш... Та як я чоловік... Та не звали, ходи... Маріду каже, має право. Розмістившись біля струнги, відгороджене місце для доїння, дояри помітно хвилюються за майбутні результати. Його підсумок значною мірою залежить від попередньої домашньої заготовки ситої годівлі. Навіть якщо перестарався з харчуванням тварин, то можна очікувати невдачу. Словом, секрети треба знати на зубок. Доїння рівнозначне азартному спортивному змаганню. Всі присутні збігаються до огорожі, щоб поспостерігати за його перебігом і, звичайно, поболівати за своїх. Особливо цікаво дивляться за цією полонинською виставою дітвора, яка допитливо спостерігає за кожним рухом моторних рук дорослих. Наявність очевидців малечі дає підстави міркувати, що як газдівському, так і вівчарському роду не буде переводу. Так, овець? 3 дні та й 3 ярки. Ну, 3 дні, 3 ярки. Всього 6, йо? Ну, йди, міряй молоко. Пересипай. 2. 2 коновчини. Угу. Ладно. Дняк Юрій Миколаївич, овець? Кому? Попер? 5. Йойна, осторожно. Ярок? Ярок? Ярок нема. Дузбіо? Йо. 5. Кажеш телефон? А ну ж де? 10? Йо. Ну, 8 голів усього, добре. Удійний результат визначають дідівським способом, використовуючи гелету. Її називають коновкою. Об'єм цієї посудини – 14 літрів. Якщо вона заповнена молоком, то це прирівнюється до 2,5 кг сиру і пів кілограма вурди, які вівчар повинен буде передати власникові цих тварин протягом наступних кількох місяців. 3 коновчини! Так, жди. Овець, жди нас. Ярок. 3 овець, ярок без бі. Але після цього усього почала легшати із санаторію Карпати, стала пропадати, пропускала славнозвісні ванни та масажі. Процедури брати в лісі набагато кращі. Оббігала, гори-доли, як моторна дівка, але день підкрався чорний. Кінчилась путівка. Прийшлося пригадати, сквасів дорогу. Помахав їй Дмитро радий. Збувся, слава Богу. Але про Кваси осталась пам'ятка чудова, бо додому приїжджала, як горіх здорова. Прибрехалась у столицю до старого хитра з подарком з-під гелеті, що назвала Дмитром. Йо, ну Господи, слава. Видається? Ході, хлопці, йдемо туди. Овець, кіко. Зараз там ще одну смо або пропустили, або смо не досчиталися. Папок з кореспондентом. Так! Тікайте, гад! Подивись, не перевиніть. А я? Сидьте, будьте добре. Включіть світло в мене. Йо! Я ж помаленько, аби це не залезувало. Давайте. Так, так. Так, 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 ще. Ну і я. Пів! Слухайте, ви не ікламітація ніхто не боїть. Тре! Десь не боявся, вуячко! Сухі вівців папула, та й хоч добре, що папул товстий. 10 коновчин. 10 коновчин. Так. Ну одну ми пропустили або 28, або 29. Ми перечитали. Ой, бо одну, але там є хлопці, що в колокольці можуть пожити. Коротше, молоко, 10 коновчин. Так, все. Ані грас, кешка. 70 відер. Так. Все, овець да збив, вже все готово поділи. Після доїння господарі знову збираються на розказ, щоб утвердити ціну за літування однієї вівці. По 420, все, ані лаба. Ну то ти дасть 400, знаєш що? 420, все, по руках, все. Ну тоді один, ти дасть 420, ти ми дамо 430. Ти бідний май, то ти дасть 430. Люди косяки! Іде, Тома! Іде, там! Після розказу влаштовую собі застілля безпосередньо на траві біля кошари. Жваво обговорюють передусім результати молочності своїх чотириногих підлеглих. Трон зробити комусь з кобана. Як ми з тобою це все починали, я тобі даю слово. І так я щось кашлану. Я радий, що файний результат, що ви файно дозимували, що вівці дали файно молока. Ану, паніки. Бажаю, аби усі цілі дожили до осені, аби не хворіли, аби їх вовки не брали, аби ми взяли свій сир. І багато молока давали. Хай Бог їх пасе. Дякуємо щиро. Саме головне – здоров'я вам, бо без вас немає нічого. Ще раз я вам всім подякую за нашу общу компанію, що ви прийшли до нас такий, ну, праздник. Хто перший раз, хто десятий раз, яка різниця. Я всіх вітаю, вам, хлопці, що ви прийшли до нас з цими вашими лірами, що нас буде, може, видіти цілий світ, а може півсвіта. Ще раз всім подякував. З Богом Небесним, та й Христос воскрес у вас. На, беріть, хлопці. Все. А тобі, дорога дружина, аби ти... Аби ти ще купила ще 40 овець. Давай, а тобі страшно, удачі, всім, хлопці. Дуже гарно дякую за наш общий, такий небагатий, скромний стиль. Те, що саме головне, миру всім. І так, шановне панство, ми знаходимося в села Кваси. У нас нині такий праздник, як люди йдуть до церкви, у нас сьогодні Міра. Тут у нас знаходиться є 175 овець дійних людського стада, але із цих овець моїх 40 овець. І тут у нас не такий великий праздник. Люди, хто ми подоїли овець, поміряли молоко, і люди розійшли, помолилися Богу і розійшлися, хто куди пити по 100 грам. Повеселитися, поговорити, бо де ми можемо зібрати, як ми збираємо на Мірі. А відтак і сутки зараз, як усе це все пройде, погостяться, повеселяться, ми молимося Богу і пускаємо наших овечок. Що я хочу сказати про себе? І хотів би я, аби наші депутати, наші всі пани могли зробити для нас хоча маленьку дотацію на вівці, аби кожна людина, яка тут держить, зимує, можете порозуміти, аби хоч якусь дотацію дістала для наших овечок, аби хоч у її часі заплатила. Вона всі платить молоком, сиром і тим, але людям цього не вистачає. Це копійки на даний момент, що ми можемо зробити. І так. Зараз йдемо пускати вівці і молимося Богу. На завершення Міри овець випускають пастися, а вівчар їх посвячує Христос воскрес. Все, з Богом Небесним! Що геста! А тепер, коли люди, і ми пустили віці, і йдемо далі гоститися. Тож вівчарі пішли з вівцями, а люди йдуть продовження собі гощання. Миха, Шушман! У перші дні літування випасають тварин у понизі. Перехід на високогір'я відбуватиметься не одразу, а протягом кількох тижнів, у міру того, як густішатимуть і наповнюватимуться соками трави, зеленітимуть довколишні ліси. Я Михайле, та шуш мене, я басом однакі, з музиканта, газда небу, та й з папула так є. І в блузі, та й папулу заплогав. Не думає і не гадає, гаяю тілом. Але маю файну жінку, бо вона рано встає, та в п***ті почихає, та й назад лягає. Не сварися, чоловіче, не сварися, рідний. Як хтось буде, другий зверхи, ну й ти не мерзіпідний. Не сварися, чоловіче, я не завинила, таку вузку, як верету, за ніж заробила. Недавно мся я женив, год буде 12, небагато, дітей маю лише 14. Чоловік був не лінивий, я була завзята, 10 годів по одному, 2 роки близнята. Ей, мамко моя рідна, та за що не лаєш? Та кишко снєві кишкала, хости сні не маєш. Ей, піду куди піду, і де буду, і де буду. Свою я фантазію нігде і не забуду. Та не піду і на чужину, мене чужі люди. Хто мені на чужині рідну мамку буде? Ей, прачка буде брати, я буду і платити. Таке й буду і на чужині, біленький ходити. Та не гірко і мені гірко, чого би й не гірко. Хатки я сей не задержу, лиш попоїм тілько. Та змандрую й Україну, змандрую й Росію. Та ви, пишні молодиці, не маєте надію. Та повіяв буйний вітер, сагота й сагота. Та прийшли ви, моя дочко, та хоч трошечки рота. На підносі. Так, веселіші часи були, та й сумні настали. Не однеся поділити великі держави. Не однеся поділити, та й поговорити. Одна одну й телехоче світу є стребити. Та ударили 2 канони, посипала зелена. Та не одна рідна мати не забулася сина. Та не одна рідна мати, ні одна дівчина. Не забулася мене нікого, що вірно любила. Без попа, без дяка, та й без домовини. По 100 хлопців, як соколів, ховаю щоднини. Ой, піду я в сваляву, та й сіду на лаву. Дали мені мундір гаті, та й ще буку діраву. Та чого вже й не співає Алла Пугачова. Не одна ще похмелити ключу Горбачова. Та дай Боже здоров'ячко мої перші любці, аби дала й цілювати солоненькі губці. Я тоненькі в любки губки, тоненькі, тоненькі. Якби медом на бащені, такі солоденькі. Я тоненькі в любки губки, тоненькі, тоненькі. Ще май тончі у кобили, не би я її побили. А ще раз дубль 2. Це не для ютуба було. Це любительське. Розкажу вам одну новину та більше нікому. Як я п'яний з ресторана вертався додому. Небагато ще лишило, та й тої дороги. Захотіли відпочити мої п'яні ноги. Шом просив їх, то молив їх, ноги розум майте. Поведіть мене додому, відтак віддихайте. Єли ноги, каже ноги, не наробіть сміху. З ресторана коло штрики видко мою стріху. Але Та прийшов я і та додому став коло одвірка. На тє і на нє бучок опадав. Як добра та чілка. Чи цю співанку складали в Квасах у ресторані. Не забудьте їй передати папу улові мамі. Отак, дивіться. Тож з двома дітьми була. Та й невістка, бо в мене дети то. А там в першу очередь треба Ісусу Христу славити. О, в стороні. Два рази тому назад. Давай, це. Але тут у Ресі одна. Після того, як буц достануть аналог в Італії, називається голубок. Це ніжний творог овечого молока. Добре, бо тут буде. Ми зараз поділимо. Аж гойдаш? Так, треба тут брати, тікати. А де йди, я дьому? Іди, не койду. Ну, що нас не зайшло? Полонинський табір за допомогою коней-помічників з місця на місце перетягатиме реманент, спочатку піднімаючись, а потім знижуючись відповідно до погодних умов. Тваринники проведуть час від весняного Юрія і аж до осіннього Дмитра. Їхня одіссея триватиме майже 4 місяці. Ми безмежно вдячні за перегляд цього відео, будемо і надалі знімати гуцульські традиції в Карпатах. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Частину коштів, зароблених з цього відео, ми передамо волонтерам та на потреби армії.